Сьогодні відбулося засідання сесії Тячівської міської ради 8-го скликання. У залі зареєструвалися 23 депутати. Роботою керував тячівський міський голова Іван Ковач. Найперше обранці громади обговорили та підтримали кандидатуру на звання почесний громадянин Тячева, яку щорічно обирають до Дня міста. Анкетуванням депутатів, які здали свої анкети, анкетуванням виконкому, анкетуванням трудових колективів, і всі громадяни, які мали участь взяти в цьому опитуванні, ми визначаємо кандидатуру, надаємо на ваш розгляд. Це Бенце Анатолій Федорович, який є заступником генерального директора товариства авіакомпанії «Азур-Ейр Україна». Серед аргументів на користь уродженця Тячівщини Анатолія Бенце прозвучало, що компанія «Азур Ейр» є найбільшим платником податків у Тячівській громаді і забезпечує левову частку податкових надходжень до місцевого бюджету. Також депутати затвердили 5 договорів про надання міжбюджетних трансфертів, укладених Тячівською міською радою із Закарпатською обласною радою, обласною державною адміністрацією, селищними та сільськими радами району. Надаємо іншу субвенцію з обласного бюджету для співфінансування придбання ноутбуків для тих працівників. Тобто 90% субвенції йде з державного бюджету і 10% співфінансування нашого для того, щоб була можливість придбати ці ноутбуки для освіти. Слідуючи, договір про надання іншої субвенції з бюджету нашої міської ради на користь Пушкинської селищної територіальної громади для утримання центру соціальних служб. Надали і субвенцію для Тересвянської громади за послуги територіального центру соціального обслуговування. Натомість на утримання КНП «Тячівська районна лікарня» Буштинська селищна рада перерахувала 217 тисяч гривень, а Бедевлянська сільська – 185. Також депутати міської ради затвердили положення про тарифи на платні медичні послуги у КНП «Тячівська районна лікарня». Це є нове КТ, яке вони отримали, нове УЗІ, яке отримали, і ми на попередній сесії – це затверджували, давались ми для обговорення. Воно, бо це є регуляторний акт. Учора виповнили вже 30 днів. Сьогодні приймаємо рішення, даємо їм, вони можуть вже із понеділка надавати платні медичні послуги відповідно до цих тарифів. Тарифи розроблені профільним міністерством. Серед інших рішень депутати затвердили програму розвитку та фінансової підтримки КНП «Тячівська консультативна поліклініка» на 2021-2025 роки. Внесли зміни до бюджету громади на поточний рік, розглянули містобудівну документацію та інші процедурні питання.